На дворі літо, і тому запитання до мера ми знімали на вулиці. Перше і, мабуть, головне – стосовно цін на вивіз сміття. А мешканці котеджів взагалі не хочуть платити таку ціну за цю послугу. Ну, насправді, я очікував цієї реакції ще рік назад, коли ми затверджували цей тариф, а ми працювали над ним, мабуть, місяців три з комісією громадською, з людьми-професіоналами, які є економістами, технічними фахівцями, сперечались, робили заміри, виїжджали на полігон, дивились на машини, навіть прийшли до того висновку, що треба купити ваги на полігон, щоб ще окрім об'єму розуміти вагу, а розуміючи морфологію сміття, тоді можна буде робити певні висновки. Ми купили ці ваги, вони на полігоні є. Але через пандемію, обмеження карантинні, ввести в дію цей тариф було неможливо. Це стало можливим лише в травні цього року, і той виконавець, який визнаний був на конкурсі ще два роки назад переможцем, який запропонував свої умови і оновлення техніки, і оновлення парку контейнерів, після початку роботи, зрозуміло, що це не може так бути в один день, хоча хотілося б, почав свою роботу. Да, звучить дуже, дуже страшно, втричі збільшений тариф, і це справді так, але ще раз повторюю, його обґрунтування перевіряла, на мій погляд, найважливіше, це громадська комісія. І норми накопичення в тому числі. Але з іншого боку, це для багатоквартирних будинків трошки більше 47 гривень, і ми розуміємо, що це вартість для декого, хто палить пачки цигарок в місяць, не в день, в місяць. Тому про цифри можна сперечатись. Разом з тим, на сесії міської ради створена тимчасова депутатська комісія, моїм розпорядженням створена робоча група, до якої залучені активні мешканці від багатоквартирних будинків, і ми будемо долучати і котеджну забудову, для того, щоб цей процес був максимально прозорим. Максимально прозорим, відкритим, перевірили ще раз норми накопичення, а це не зробиш в один день. Треба розуміти, що норми накопичення по методології перевіряються протягом всього року. Кожен сезон свої норми накопичення, бо кожен сезон своя морфологія сміття. Тому один тиждень влітку, один тиждень осінню, один тиждень взимку, один тиждень весною ми це робимо і будемо долучати до цього громадськість максимально, щоб не було жодних сумнівів. А якщо будуть якісь корективи, ми їх обов'язково будемо вносити. Хотілося б, щоб вони були в меншу сторону, бо є пересторога, що з урахуванням збільшення упаковок, збільшення таких рекламних речей, які сьогодні маркетологи пропонують, кількість сміття буде лише зростати, на жаль. Іншого варіанту, ніж сплачувати за своє сміття, за його вивіз, за його утилізацію, за експлуатацію полігону. Ця ж сума, вона ж складається з декількох частин. Там є на утримання і експлуатацію полігону, його ремонт, врешті-решт, охорону. Одна сума, на вивезення інша сума. Будемо давати ці цифри, щоб люди розуміли, що це не просто машину завантажити і вивезти десь в ліс. Ні, ну є кілометраж, його треба проїхати, відексплуатувати машину, заплатити зарплату людям. Тому всі ці речі об'єктивні. Я абсолютно впевнений, що всі комісії прийдуть до висновку, що претензій до розрахунків точно немає, бо там працювали професіонали, і давайте поважати їх роботу і подякуємо їм за те, що вони мають таку громадянську позицію. Але ми маємо бути максимально відкриті і чесні. Ті заклики не сплачувати за вивіз сміття, ну, мені здається, схожі на самогубство, бо якщо ми зараємось в смітті, його потім вивезти буде набагато важче, і це буде абсолютно вже інша сума, інші кошти. Тому закликаю мешканців бути спокійними, дочекатись результатів всіх цих комісій, але разом з тим сплачувати. Якщо будуть якісь коригування, цей перерахунок, ми ж мали досвід і по теплу, і по іншим комунальним платежам, буде проведений, якщо так відбудеться. Да? Ми ж можемо допустити такий варіант? Теоретично можемо, тому сплачувати треба. Я бачу позитивний рух в цьому напрямку, сміття справді біля контейнерів стало менше. Особисто щоранку проїжджаю через місто, навколо міста і дивлюсь, що відбувається. В нас є окрема локація, виїзд з Гути, з дач їдуть, мешканці сіл їдуть, залишаються сміття. Да, там ще є і з цим треба працювати, але ж за це треба платити. Ну, ніхто не заплатить інший. Ми можемо виставити цілодобовий пост і контролювати, хто скидає це сміття. Але чи буде то коштувати нам дешевше, ніж просто сплатити за утилізацію, ну, великі сумніви. Ми повинні його прибрати, щоб там було чистенько, і заплатити за це гроші. По-іншому просто не буває.
Тому наберемось терпіння, питання справді болюче, справді непросте. Тарифи завжди болюче питання, особливо коли вони збільшуються, а ще, я ж кажу так, політично негарно втричі. Втричі звучить дуже, дуже загрозливо. Хоча якщо повернутися до цифр, да, для котеджів там більше і там є свої нормативи, їх також треба перевірити і переконатись в тому, що це саме так. Ті, хто каже, я не виробляю сміття, ну це ж неправда, так не буває в житті людини. І ще одне зауваження, а навіть не зауваження, рекомендація. Якщо у вас хтось зареєстрований, але з вами не проживає і це має документальне підтвердження будь-яке, зверніться, будь ласка, до компанії, яка надає послуги. Дивіться, от ця людина не живе, це мій студент, він навчається в вузі і проживає там. Навіть якщо він в карантин, в онлайні, вдома, але ми навіть на це погодимося. Або працює за кордоном, теж не проживає. Все це можна надати для того, щоб скоригувати свої витрати, тому що і такі претензії я чув. В мене зареєстровано четверо, а я одна, а в мене пенсія, як я це все буду сплачувати? Все це можна пояснити, діалог абсолютно відкритий і привести до відповідності. Але якщо людина живе, вона генерує сміття, по-іншому не буває в цьому житті, хтось за ним повинен прибирати. І ще одне запитання, з'явилось зовсім недавно, криша тбіліського ФОКу. Неприємна ситуація для нас, справді ми маємо просідання покрівлі в центральній її частині, навколо зенітних ліхтарів. Зупинена робота Тбіліського ФОКу, зупинена в аварійному режимі, працює експертиза, працює експерт фаховий, далі буде проєктне рішення, технічне рішення, і ми розпочнемо аварійний ремонт цієї покрівлі. У нас є невеличкі кошти в резервному фонді, і ми будемо їх для цього саме використовувати, для того, щоб, ну, сподіваємось, до 1 вересня відновити роботу Тбіліського ФОКу, але взагалом всі наші ФОКи потребують вже капітального ремонту, навіть реконструкції, і зробити цю покрівлю треба чотирьохскатною, таку, як на Московському ми зробили свого часу. Але втягуватись зараз в довгобут, як це було вже в згаданому ФОЦі, ми не хочемо. Ми хочемо до вересня місяця відновити роботу Тбіліського ФОКу. Ця проблема справді існує, вона об'єктивна, все старіє і все потребує нашої уваги, особливо фінансово. Хоча в цьому році Славутич залучив до свого бюджету розвитку невеликого в 15 мільйонів. Це справді для нас дуже невеликий бюджет розвитку, якщо порахувати на одного мешканця і подивитись співвідношення витрат до розвитку, то це малі кошти. Ну, близько 60 мільйонів ми залучили зовнішніх інвестицій в розвиток, тобто в 4 рази більше, ніж маємо своїх коштів. І працюємо в цьому напрямку і залучаємо кошти далі. І ще третє запитання. Я знаю, ви вболівальник футболу, тому ми проводимо опрос. Чи вийде збірна України з групи на першому, другому чи третьому місці? Великий сумнів тепер щодо першого, звичайно. Да, я вболівальник футбольний. Дивіться. За гру з збірною Голландії прикро, але не соромно. Але не соромно. Хлопці молодці, віддали все на полі. І я тут погоджуюсь, да, такий камбек зробити і грати, грати. Не просто чекати фінального свистка, а грати. Могли претендувати на нічю точно, а могло все бути. І тоді можна було б казати про перше місце. Ця гра всилює надію, що ми вийдемо з групи, і я вірю в цю збірну, що вона вийде з групи. З другого чи з третього, я думаю, з другого місця. Все-таки є всі шанси, і трошки продивлявся вже так по діагоналі гру Австрії. Да? Ну, це головний наш конкурент за друге місце, я вважаю, все-таки. Не хочу Північну Македонію списувати, да, все, в футболі все можливе, але все-таки головний конкурент Австрія, ну, це не Голландія, це точно не Голландія, тут з Ребровим погоджуюсь, Голландія здивувала своєю швидкістю, і мій прогноз, Голландія, Франція, ну, побачимо, що там Бельгія, скоріш за все, це фаворити цього турніру, французи вчора були дуже, дуже гарні проти Німеччини, молодці. Німеччина була ніяка, скажімо так. Ну, не така, з якою ми звикли, так, як мова. Дозволяє його суперник, тому Франція вчора грала гарно. Чемпіони Європи – Франція? Знаєте, я б хотів, щоб ми зробили зворотнє до того, що було в 88-му, якщо не помиляюсь, році, коли ми виграли у Голландії в групі і програли фінал. Я хочу, щоб ми програли в групі і виграли у Голландії фінал. Дякую. Я б хотів побачити фінал Голландія-Україна. Дякую. Він би був достойний.